Отже, ми розглянемо основи тривимірної графіки на базі безкоштовного програмного продукту, який має назву Blender. По-перше, нам потрібно буде встановити на вашу операційну систему цей програмний продукт, завантажити цей програмний продукт, можливо, на сайті виробника, тобто на сайті Blender.org. Після того, як ви зайдете на цей сайт, ви одразу побачите кнопку, яка надає можливість завантажити останню версію цього програмного продукту, або ви маєте можливість скористатись меню загрузок та завантажити з цього меню відповідну версію для вашої операційної системи macOS, Linux або інших. Windows в цьому переліку теж наявний. Отже, це перший можливість отримати цей програмний продукт. Є і інша можливість, якщо ви використовуєте сервіс Steam, там теж цей програмний продукт надається. Отже, ви маєте змогу побачити, для яких цілей, яких потреб можливо використовувати цей програмний продукт. Це створення плоскої анімації, художньої анімації для створення тривимірних якихось елементів візуалізації тривимірного середовища, оточення, для ігрової індустрії та багато іншого. І приклади використання ви маєте побачити одразу ж прямо на сторінці, яка присвячена даному програмному продукту. Отже, якщо ми побачимо на сайті, теж перелічені можливості на вкладинці Features, тобто можливості. Це рендеринг, це моделювання, це художнє моделювання, це анімація створення якихось динамічних елементів, це плоска графіка, це ефекти для художніх фільмів, симуляцій та багато інших. В тому разі можливо використовувати для редагування відео. І все це перелічено на сайті виробника. Отже, після того, як ми завантажимо, цей програмний продукт є невеличким, тобто 180 МБ ємність версії 2.9 на даний момент. Після встановлення ви маєте можливість запустити це програмне середовище. Ось у мене є посилання на робочому столі. Отже, одразу після завантаження ви бачите, що завантаження було практично миттєве. Тобто працює цей програмний продукт дуже швидко. Це його перевага від професійних систем тривимірної графіки, наприклад, 3D Max, наприклад, Maya, Cinema 4D та інших програмних середовищ. Цей програмний продукт дуже швидкий та дуже малий. Отже, ви бачите вікно яке завантажується автоматично при першому запуску. Це вікно привітання. На цьому вікні ви маєте декілька вкладок. Getting Started, вкладка, яка містить технічну документацію та навчальні курси, ссылки на веб-сайти. Це вкладинця New File, яка містить можливості по створенню файлу для спеціальних потреб. Тобто звичайна тривимірна графіка – це General. При створенні плоских художніх та анімаційних елементів 2D-анімація для можливості художньої тривимірної ліпки, документ підготовлений для скульптингу, VFX та відеоедітинг. При відкритті кожного з цих документів програмне середовище налаштовується максимально під ці потреби з виведеними інструментами. Та чуть нижче бачимо вкладинцю, яка має важливість відкривати вже існуючі документи та відкривати документи, які були встановлені після збоїв. Отже, ми будемо користатися базовим General середовищем. Цей програмний продукт має стандартні елементи, які ми зараз розглянемо, інтерфейс цього програмного продукту і, перш за все, налаштування цього програмного середовища. Для того, щоб відкрити панель налаштувань, ми використовуємо випадаюче верхнє головне меню Edit Preference. Тобто, якщо ви вивчали Photoshop, ви побачите, що саме так, як і у Photoshop, розташована і в цьому програмному середовищі панель налаштувань. Натискаємо вкладку Preference і побачимо, що перша вкладинка «Інтерфейс» для нас буде містити необхідне налаштування, тобто вкладка Translation, перевода, де ми побачимо язики, на які переведений інтерфейс даного програмного середовища. Ви бачите, що є український. Я виставив український інтерфейс. Та можливо перемикнутися, якщо поставити перемикач інтерфейсу в активний стан, весь інтерфейс буде миттєво переведено, побачите, меню вже переведено на державну мову, елементи палітр та таке інше. Я не рекомендую використовувати інтерфейс на українській мові, бо декілька важливостей, ну от примиркування, наприклад, можливо, буде деякий транслейт не дуже коректний і не дуже зрозумілий. Отже, я рекомендую перемикнути на українську мову тільки підказки Tooltips, а інтерфейс оставити на англійській мові. Завдяки підказок, якщо ви курсор мишки наведете на кнопку та інший керуючий елемент, активна підказка буде висвітлюватись на українській мові. Також я не рекомендую активувати перемикач New Data. Цей перемикач додає нові об'єкти з назвами на українській мові. Це теж, мабуть, не потрібно. Отже, перемикаємо мову на українську та встановлюємо тільки перемикач Tooltips для висвітлення підказок на українській мові. Але якщо ви відчуваєте потребу, щоб увесь інтерфейс був максимально на українській мові, ви ставите цю галочку. Але якщо ви будете далі вивчати самостійно Blender, ви побачите, що більшість курсів, є маса безкоштовних курсів і є маса платних курсів. На всіх курсах розглядається англомовний інтерфейс. Отже, не забувайте про це. Далі. Ще нам буде потрібно налаштування Resolution Scale, яке має можливість керувати розміром керуючих елементів інтерфейсу. Отже, я заздалегідь збільшив ці керуючі елементи, щоб ви бачили чітко на екранах ті кнопки та інші якісь перемикачі. Також, якщо у вас нестандартні монітори, монітори 4К, 8К, чи телевізори плазмені, чи ще якісь, ви маєте змогу налаштувати таким чином вигляд інтерфейсу, щоб було бачно усі елементи, з якими ви працюєте. Отже, це дві функції, які ми будемо використовувати у пункті налаштувань. Resolution Scale та Language, тобто масштаб елементів інтерфейсу та язик самого інтерфейсу. Натискаємо Save Preference Тобто зберегти та закриваємо. Далі у нас є випадаюче меню стандартне. У нас є вкладинки, які перемикають інтерфейс під потреби. Тобто лейт, основний робочий простір під моделювання. При роботі з об'єктами моделінг – це конкретний простір для роботи внутрі об'єкта, простір скульптінга та інші рендерінги, анімації. Під усі ваші потреби є відповідний інтерфейс, який за допомогою цих вкладинок ми маємо можливість перемикати. Далі. У нас є відове вікно. Це відовий екран за умовченням 1. В ньому є декілька керуючих елементів. По-перше, це тулбар, панель базових інструментів трансформації. Її можливо вимикати за допомогою гарячої клавіші Т. Тулбар, гаряча клавіша Т. Є допоміжний з правої сторінки елемент, присутній у більшості програмних продуктів. Це елемент, завдяки якому ви маєте можливість обертатись навколо об'єктів в цьому екрані. У програмних продуктів Autodesk це відовий куб. В цьому програмному продукту це, виконує цей елемент теж ті ж функції, але виглядить як трипод ось таким чином. Також є керуючі елементи для навігації в цьому вікні. А також є декілька в правій частині перемикачів, наприклад, режим каркасний, режим шейдед, режим фотореалізму, декілька варіантів цих режимів. Також відмінності від того інструменту на тулбарі, який ви обираєте, зверху є відповідна панель свойств активного на даний момент інструмента. Знизу шкала часу та статус-бар, рядок стану, тобто, який містить підказки. А також я активував аддон, який демонструє ось зеленим кольором ті кнопки на клавіатурі та миші, які я буду натискати, щоб вам простіше було орієнтуватись під час нашого навчання. А також ви бачите, що є декілька палітр. Ці палітри можливо налаштовувати розмір цих палітр, якщо ви на грань будете натискати курсором мишки та змінювати їх розміри. За умовченням у нас є щось на кшталт оглядача сцени. Цей елемент має назву World Outliner, грубо говоря, він містить перелік всіх елементів, які є у нас в сцені. Тривимірний документ має назву «Сцена». Отже, ці елементи є у нас в нашому документі. По-перше, це камера з точкою зору, це куб та джерело освітлення якесь. Три елемента є, і їх можливо обирати у цьому оглядачі чи Word Outliner, або у видовому екрані можливо на них перемикатись. Та нижня панель, яка містить декілька вкладок. По-перше, нам потрібно налаштувати відповідні одиниці виміру при праці з цим програмним середовищем. Отже, одиниці виміру встановлюються, якщо ви натиснете на вкладочку з капелькою налаштування сцени. Там ви обираєте Units та обираєте відповідну одиницю. За умовченням стоять метричні одиниці, та нам потрібно обрати одиниці довжини не метри, а сантиметри. Перемикнались. Також ви маєте змогу всі одиниці, які використовуються в програмному середовищі, задати потрібним вам чином. Наприклад, градуси – це пробачте, оберт вимірюється в градусах або радіанах, маса в кілограмах або інших одиницях, час у секундах, минутах та іншим. Та температура вимірюється в кельвінах за умовченням, але ми в нашій країні використовуємо градуси Цельсію. Мабуть, потрібно встановити Цельсій. Ви побачите за окном мінус 1 градус. Отже, вам буде зрозуміло працювати з цими одиницями. Ось таким чином ми зробили базове налаштування, тобто задали розмір елементів інтерфейсу, мову інтерфейсу та налаштували одиниці вимірювання довжини для сантиметрів, якщо ми будемо робити моделі для ігрових движків, вони будуть сприймати наші об'єкти, зроблені в сантиметрах, цілком коректно. Отже, розглянемо методи навігації. Є кнопки, які вам дозволяють активувати навігаційні функції, але ми будемо користуватись мишкою. Як і в інших графічних пакетах, для навігації використовується зажата прокрутка миші. Отже, якщо ми середню middle mouse, ви бачите, була підказка, зажимаєте та рухаєте миш в різні кути, ви бачите, що активується режим оберту вокруг центральної точки видового вікна. Якщо потрібно переміщуватись, ви зажимаєте клавішу Shift та зажимаєте прокрутку миші. Отже, це дві функції, які ми розглядали, і усі вони завдяки зажатої прокрутки миші. Також, якщо ви будете прокрутку миші використовувати, тобто крутити колесо миші, ви маєте змогу віддалятись чи приближатись до цього елементу. Масштабування використовується прокрутка миші. Отже, це усе, що нам буде потрібно знати для того, щоб комфортно працювати в цьому середовищі. Далі розглянемо, які ще елементи ми бачимо. Ви бачите, що є ось такий елемент, тобто коло кольорове. Цей елемент має назву тривимірний курсор. Він потрібен, за умовченням, і це тривимірний курсор, місце, де буде додано новий тривимірний об'єкт, який ви до сцени додаєте. Отже, якщо ви натиснете кнопку додання нових об'єктів, Add тривимірних об'єктів, Mesh тривимірних об'єктів, ми можемо додати площину, і вона буде додана саме у місці розташування цього тривимірного курсора. Можемо додати ще один куб, можемо додати декілька елементів, наприклад, сфера, наприклад, стандартний об'єкт циліндр та таке інше. Отже, вони додаються за умовченням на місце розташування тривимірного курсора. Переміщення цього тривимірного курсора по сцені відбувається за допомогою клавіші Shift та правої кнопки миші. А також для переміщення цього курсора можливо використовувати відповідний керуючий елемент курсор, та ви маєте змогу встановлювати його. Але це не обов'язково, якщо ви пам'ятаєте комбінацію Shift і права кнопка миші, Right Mouse. Отже, у нас є перший інструмент, та також всі інструменти мають під собою гарячі клавіші. Гаряча клавіша першого інструмента, інструмента виділення W. Отже, перемикнулись та маємо змогу виділити ці об'єкти. Також ви бачите, що в оглядачі сцени або Word Outliner перелічено всі ці об'єкти, які ми додавали до сцени. Ви маєте змогу обрати, яким чином використовувати цей інструмент. Наприклад, Selection Box. Тобто ось такою рамкою можливо виділити декілька об'єктів. Наприклад, Selection Circle, тобто коло є відповідної величини, радіус якого ви можете збільшувати або зменшувати в налаштуваннях. Або Selection Lasso, тобто ось такий елемент, який має змогу складну форму додати, і виділення захват тільки потрібні елементи, які у цю форму попадають. Отже, далі у нас є інструмент, який потрібен для переміщення об'єктів. Гаряча клавіша цього інструмента G. Ось цей елемент, при натисканні на нього бачите ось такий трипод на кшталт триподу в 3D Max. Можливо переміщувати ці елементи за вісями. Якщо натиснути на відповідну вісь, то буде переміщуватися тільки за цією віссю. Якщо хватати не за віссю, можливо переміщувати цей елемент вільно за сценою. З лівого кута ви бачите верхнього параметри висвітлюються. Також ви маєте змогу перемикнутися до вікна налаштувань або відкрити ось цю панель, яка містить панель трансформації, у якої демонструються ці розміри, тобто не розміри, а координати вашого елементу за сценою. Також наступний інструмент – це інструмент оберту. Ви бачите, є гаряча клавіша R. Інструмент оберту має керуючий елемент – це орбити, завдяки котрих ви маєте переміщуватись. Бачите, ось тут у вкладинці оберту за відповідними вісями в градусах задаються кути оберту. А також ми маємо змогу задавати з клавіатури потрібні кути за потреби, якщо це вам потрібно. Якщо у вас активний інструмент виділення, то ви натиснете інструмент G, тобто інструмент переміщення, у вас, як в Photoshop, цей елемент буде за курсором миші пересуватись. Але якщо ваш курсор миші не наведений на цей об'єкт, ви натиснете клавішу G переміщення, то ви побачите, що цей об'єкт теж переміщується за курсором. Тобто не лякайтесь цього. Це працює саме так. Якщо ви натиснете клавішу R для того, щоб обертати цей елемент, то ви бачите, що довільно обертається цей елемент. Якщо обрати клавішу G та натиснути X на клавіатурі, ви маєте змогу переміщатись за допомогою гарячих клавіш за цією віссю, або натиснути Y за цією віссю, або натиснути клавішу Z за цією віссю. Тобто, якщо знати гарячі клавіші, шорткати, працювати буде, процес моделювання буде швидший, але вам потрібно витратити час на те, щоб запам'ятати ці гарячі клавіші. Далі у нас є інструмент масштабування, клавіша S. Ви бачите, що є можливість масштабувати наші об'єкти за 3-4 вісями. І ви бачите, що у нас масштабування підв'язано до фізичних розмірів. Якщо ви надаєте інші розміри у вікні розмірів Dimensions для цих параметричних об'єктів. Масштабування теж буде змінено. Якщо ви поміняли розмір і вам потрібно, щоб масштаб цього документа був один, а це були його нормальні розміри, на клавіатурі можливо натиснути комбінацію Ctrl-A та відкриється вкладка примінення. Наприклад, натисніть Alt-Transform і побачите усі трансформації і по масштабу, і по кутам будуть примінені. Якщо потрібно, ми трохи провернемо цей об'єкт. Тільки масштаб в одиницю встановити, то Ctrl-A і Scale. При натисканні на Scale він становиться до одиниці, а місце розташування та кути вони не будуть затронуті. Отже, ці основні інструменти та гарячі клавіші для їх використання ми розглянули. Потрібно в інтерфейсі іноді додавати, наприклад, якісь нові вкладинці. Додавання нових вкладинок можливо, якщо ви правою кнопкою натиснете на межу між цими палітрами та оберете розділення горизонтально чи вертикально. Наприклад, ось таке. Ми маємо змогу видалити, наприклад, непотрібні елементи та зажати клавішу Alt та зажати курсор мишки. Ось, наприклад, це боковий вид. Зажати клавіші Alt та переміщення вам дозволяє перемикатись у плоскі види, тобто від зліву, справу, згори, знизу. Та можливо перемикнути, наприклад, відображення цих елементів, наприклад, у каркасний режим, та моделювати та встановлювати відповідним чином ці елементи. Можливо додати декілька видів, наприклад, це від згори, це від збоку, та працювати, якщо комусь це потрібно. Якщо нам не потрібні ці елементи, правою кнопкою щелкаєте та обираєте Join, та обираєте, яке вікно схлопнути. Наприклад, так, правою кнопкою на межу Join і ось так. Ми закрили таким чином непотрібні елементи вікна. Отже, по налаштуванню та по інтерфейсу ми з вами розглянули можливості. Далі я виділю зайві елементи та почнемо нашу наступну лабораторну. Перша лабораторна буде тренувати вміння працювати з об'єктами. Ми змоделюємо парту нашої аудиторії. Отже, додамо бокс, пробачте, він має назву куб. А після цього, як ми куб додамо, натиснемо клавішу N, щоб відкрилось вікно трансформацій, та задамо розміри фізичні в Dimensions. Тобто товщина 2 см, цієї вертикальної доски та розміри, ну, нехай буде 60 х 60 см. Ось таким чином ми зробили ось таку доску. Далі ми здублюємо цю доску за допомогою, наприклад, правої кнопки і дублювання об'єктів. Ми маємо можливість користуватись клавішами Ctrl-C, Ctrl-V. Таким чином об'єкт буде здубльований на те ж саме місце. Або натиснути Shift-D для дублювання. Я нажимаю Shift-D та вісь X. Та вибираю відповідне розташування. Shift-D, X та розташовують поодаль. Shift-D, X і що. Ще один елемент, та мені потрібно буде цей об'єкт обернути на 90 градусів. Ну, я додам 90 градусів. Далі я перемикнусь до бокового виду за допомогою клавішу Alt та зажатої кнопки миші. Я знайду цей боковий, пробачте, вид. Виділю цей елемент, натисну кнопку G для переміщення та встановлю цей елемент догори. Скористаюсь масштабуванням, S натисну, та X, щоб за ось цією віссю відмасштабувати відповідним чином цей елемент. Кнопка G та встановити, наприклад, ось таким чином. А далі Shift-D для дублювання, вісь Z, натискаю кнопку Z і ось таким чином розташовую. Scale S нажав, X нажав, задав масштаб за цією віссю, G нажав і встановили ось тут. Scale по осі X ось таким чином. Shift-D за віссю Z дублюємо ось таким чином. Ось ми створили цей елемент, тобто це парта комп'ютерна, за якою ми працюємо в наших комп'ютерних лабораторіях. За потребою, можливо, це усе виділити та змістити трохи вище ось таким чином. Далі нам потрібно буде зробити ще стул. Отже, я за допомогою Shift-D здублюю ось цю доску, задам її розмірів, ну, наприклад, 35 на 35. Це доска, задамо розмір висоти, наприклад, пробачте, наприклад, щось таке. Далі я здублюю цю доску, Shift-D за віссю Z, та зміню її параметри. На висоту там буде 30, наприклад, та товщина 4 на 4, наприклад, ось така паличка. Перемикнусь до гори, вида з допомогою клавіші Alt, до каркасного режиму. Щоб бачити крізь ось цю доску. З допомогою клавішу G встановимо ножку, відповідно, ось сюди, на око встановлено все це. Натискаємо Shift-D та за віссю Y розташовуємо ось таким чином. Зажати клавішою Shift виділимо декілька елементів, Shift-D, вісь X і здублюємо ось таким чином. Далі на боковому віді встановимо ось таким чином на цей табурет ось ці елементи. Наприклад, якось ось так. Далі перемикнемося до Shaded моду, побачимо ось такий табурет. Зробимо наступне, виділимо ці за допомогою клавіші Shift два елементи, здублюємо Shift-D за віссю Z догори. Мабуть, потрібно скористатись теж боковим виглядом. Та використовуємо інструмент оберту та трішки обернемо ось ці елементи та трішки змінимо ось таким чином, наприклад, розташування цих елементів. Далі нам потрібно буде змінити форму цієї спинки. Наприклад, нехай буде 1 см на 4 см. Ось таким чином, щоб були ці елементи встановлені. Далі я скопіюю Ctrl-C, Ctrl-V цей елемент, та якщо спробую обертати цей елемент для розташування, ви побачите, що він некоректно буде розташовуватись палички. Отже, що можливо зробити? Можливо змінити систему координат з глобальної. Отже, я Ctrl-C, Ctrl-V здублював цей елемент, перемикаюсь до локальної системи координат, ви бачите, змінились орбити, і ми маємо можливість змінювати цей елемент відповідним чином, да? За цією віссю. На відповідні кути. Далі можливо встановити за допомогою цих вісей у потрібному місці ці елементи та за допомогою клавішу Shift-D та переміщення за відповідною віссю здубльованого об'єкту, ви маєте можливість налаштувати щось ось таке. Отже, це була мета нашої лабораторної роботи – навчитись працювати з інтерфейсом, з навігацією в інтерфейсі, навчитись клонувати об'єкти, навчитись інструментами трансформації користуватись та, можливо, ще надати текстури. У кожне вікно ви маєте можливість змінити тип змісту цього вікна. Для роботи з текстурами ми скористуємось шейд-едітором. Ось таким чином. Оберемо елемент, на який будемо налаштовувати відповідні матеріали. Для того, щоб отримати матеріали, нам потрібно буде до Google, наприклад, у Google вбиваємо текстура дерева, зображення. Обираєте ту текстуру дерева, яку потрібно, та зберігаєте її в відповідну теку. Нам потрібне зображення в форматі JPEG. А після цього ви маєте змогу відкрити ці текстури, наприклад, ось вони є. Ось такий тип дерева. Можливо, його пробачте. Так. Створимо спочатку новий матеріал, натиснувши клавішу New у Shade Editor. Ось буде новий матеріал. Цей матеріал за умовченням ось до цієї доски буде застосовано. Перемикнемося у режим шейдінгу, щоб бачити, як матеріал буде розташований на видовому вікні. Далі натискаємо Shift-A, текстура, імідж текстури. Встановлюємо цей елемент Далі натискаємо в цьому елементі кнопку Open, щоб відкрити відповідну текстуру, яку ми тільки ще завантажили до відповідної теки. Має вигляд, мабуть, ось такий. Оглядач файлів у блендері, перемикання, відображення документів завдяки ось цих керуючих елементів можливо використовувати. Ось, наприклад, ця текстура. Натискаємо і цю текстуру Color підключаємо до Base Color. Після цього ви побачите, що цей елемент був відповідним чином затекстуровано ось цим матеріалом, який має назву матеріал 001. Отже, якщо потрібно ці матеріали використовувати, ви маєте змогу таким чином затекстурувати ось усі ці елементи, але можливо було вибрати повністю всі ці елементи. Ну, ми маємо змогу додати ще декілька матеріалів та інші текстури використовувати, які ви завантажите для цих елементів. Отже, для створення звіту за цією лабораторною ви маєте змогу зробити скрін екрана та в текстовий файл завантажити у теку Microsoft Teams. Зберігайте цей документ та теж завантажуйте його у цю теку за потреби. Ось таким чином наша лабораторна номер 1 має завершитись. Дякую за увагу.